Середа, 2 серпня, і ми традиційно говоримо про особливі події та факти у житті України та світу. Мене звати Дмитро Поліщук. Вітаю. Сьогодні, 2 серпня, саме цього дня народились український поет, драматург, публіцист, есер, член Центральної ради Кость Буревій, а також живописець Олександр Хмельницький. Рівно 100 років тому вперше була здійснена посадка літака «Сопвіч» на палубу корабля британських військово-морських сил «Фюріос». Україна ж сьогодні відзначає День ВДВ. Під час вибуху в мечеті Афганістану загинуло близько 50 осіб. Напад стався під час вечірньої молитви в мечеті, де знаходилося близько 300 чоловік. У поліції заявили, що один терорист-смертник підірвав себе біля мечеті, а другий, озброєний гвинтівкою, відкрив вогонь по людям. Обидва зловмисники мертві. Відповідальність за напад поки ніхто на себе не взяв. А зараз традиційно про основні події та факти України та світу коротко. Київське «Динамо» сьогодні проведе матч-відповідь кваліфікації Ліги чемпіонів проти швейцарського «Young Boys». НБУ визнав банк «Гефест» неплатоспроможним. Київський метрополітен почав використання QR-коду замість жетонів. Антициклон «Люцифер» викликав аномальну спеку в Італії. Температура повітря сягає 50 градусів за Цельсієм. Свято без підігріву. День Житомира пройде без алкоголю. Його, принаймні, не будуть продавати у фудзонах, які облаштують на локаціях, де відбуватиметься святкування. Організатори свята переконують, що така заборона не дасть бажаного результату. Втім, члени виконкому непохитні. Мовляв, це перший крок на підтримку дитячого алкоголізму. Подробиці далі у сюжеті. План заходів з нагоди відзначення 1133-ї річниці від дня заснування міста Житомира прийняли за основу. А от на додаткових пропозиціях думки розійшлися. Так, просимо поставити на голосування, проголосувати за те, щоб на території вуличної їжі гастробренду Житомира продавати слабоалкогольні напої. Дозволити. Просимо дозволити. Є зауваження до цієї пропозиції? Давайте. Зауваження не змусили себе чекати. Спочатку член виконавчого комітету Віра Гранишина виступила проти такого рішення. Її підтримав Олександр Трагонський. Фестиваль сухого віна, я розумію. Ви уверені, що тільки там це буде продаватися? Ви в цьому уверені? Далі Матвій Хренов навів приклади попередніх заборон продажу слабоалкогольних напоїв на фестивалях міста. Дні Європи ми дозволили його лише на вулиці Михайлівській, але, наприклад, на джаз-фестивалі ми заборонили. І що це привело? Це привело просто тому, що народ замість того, щоб придбати собі пиво або слабоалкоголку, щоб купував горілку з собою в пляшках. За продаж слабоалкогольних напоїв на локаціях фудзони під час святкування Дня міста Житомира виступила і Наталія Чиж. Але мова не йде про продаж горілки, там що це буде в бутилях, все продаватися. Йде мова про те, що це буде слабоалкогольні напої, вироблені такого, приватного виробництва. Були ті, хто утримався від остаточної позиції по такій проблемі. Хоча я от відверто, я не знаю, чи голосувати мені за це питання, чи ні. Організатор фудзони гастробренд Житомира на День міста називає таку позицію деяких членів виконкому совковою. Відверто хочеться йти і робити свято в Вінниці, а не в Житомирі, тому що обережене ставлення і зустрічають такий супротив, категорично неприйняття будь-якого новаторства, відверто зупиняє взагалі будь-яке бажання щодо розвитку цього. В кінцевому результаті рішення не прийняли. Продаж слабоалкогольних напоїв на локаціях фудзони не дозволили. В той час думки житомирян розділилися. А проти продажі, тому що... Зная наш, наш контингент людей, мы знаем, что может твориться на самом деле. И может быть много п'яних и погромов, и побоев. Я считаю, что надо запретить. Зараз дуже багато молоді випиває. Я вообще против алкоголя. Ви розумієте, дійсно варто це робити. У нас кругом по всьому Житомиру валяються п'яні діти. Дійсно процвітає дитячий алкоголізм. Насправді це смішно, ви розумієте, що це іронія. Зараз ми ніби йдемо в Європу, да? Ніби всі нормальні, культурні люди. Якщо ми культурні люди, ми не підемо на День міста і не нап'ємося, і не будемо валятися
там на вулицях міста. Не знаю. Я, наприклад, не фанат, да, я теж за здоровий спосіб життя, все, але якщо ну, члени виконкому дійсно бачать проблему там, в алкоголізмі чи що, то потрібно це вирішувати якимись іншими методами, а не звертатися до Савка, від якого от всі от намагаються відійти. Костянтин Касьян, Сергій Кобилянський, новини Житомирщини. Житомирщина прожила цей день з такими подіями. На Житомирщині слідчі СБУ оголосили про підозру в державній зраді прокремлівському блогеру-журналісту. Нового очільника Малинської райадміністрації представили місцевій громаді. Керувати районом буде Дмитро Кисельчук. У зоні відчуження затримали двох білоруських сталкерів. У день ВДВ на військовому цвинтарі у Житомирі більше сотні десантників вшанували пам'ять побратимів. І традиційно завершую незвичайним. Французький зоопарк «Дельфін Делор» готується вперше прийняти пологи у панди. За результатами УЗД тварина по кличці Хуань-Хуань очікує двійню. Батьком малюків є самець Юаньзи. Ця пара панд – єдина в країні. За словами співробітників зоопарку, поява на світ відразу двох ведмежат обростає складнощами. По-перше, Франція вперше за свою історію приймає пологи у єдиних в країні панд. По-друге, відомо, що самка може відмовитися від другого дитинчати. Саме тому в зоопарку готують спеціальні умови, щоб мама і обидва малюка, одного з них помістять в інкубатор, відчували себе максимально добре. З такими новинами ми підбиваємо підсумки інформаційного дня, а я з вами прощаюсь. Гарних всім нам новин, побачимось!